громадські оголошення, що коли іде, спонсоровані Cardinal Funeral Homes Limited. У останньому числі «Нового шляху» ми подаємо репортаж про зустріч президента Світового конгресу українців Євгена Чолія з нашою громадою Торонь, на якій він говорив про те, що СКУ об'єднує українські організації у 48 країнах світу, а отже є потужною глобальною організацією, яка вже багато зробила для України, зокрема у тривожні дні Майдану. І якщо і надалі чисельні українці діаспори будуть докладати особистих зусиль, то Україна так само переможе зовнішнього агресора. У нас також статті про допомогу Україні з протезуванням поранених на війні та про різноманітні стипендії для навчання у Канаді. Наш наступний випуск буде подвійним, великоднім, і вийде за 2 тижні. Новий шлях бажає усім успішно приготуватися до свята Воскресіння Христового. Нехай Бог благословить усіх нас та наші країни. Україномовний тижневик «Homen України» інформує українську діаспору понад 50 років. Газета «Ukrainian Weekly» – англійське слово про Україну. Українські вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian News. Subscribe today. Call 780-488-3693 for 3 free trial issues. Інститут краси та здоров'я Formula Life вже 10 років готує висококваліфікованих спеціалістів в області косметології. Програма навчання інституту детально ознайомлює своїх студентів із найновішими досягненнями сучасної косметологічної медицини. Наші класи відкриті для вас кожного місяця. В будь-який час можете приєднатися до наших класів. Жіночий хор «Левада» запрошує дівчат віком від 12 років і вище на вивчення гаївок. Щовівтірка від 7 до 8 години вечора і щочетверга від 7 до 9 у домівці Сум Місісага на 1222 Ф'юсте Драйв. Конгрес українців Канади в Гамільтоні запрошує на показ фільму «Голодомор. Voices of Survival». Це відбудеться 29 березня о 1:30 годині пополудні в катедрі Святого Володимира на 855 Бартон Стріт Іст у Гамільтоні. Світова федерація українських жіночих організацій запрошує на панельну дискусію «Українки у світі в сучасних обставинах» 29 березня о 2 годині пополудні у банкетній залі ресторану «Золотий лев» на 15 Кенмотор Авеню в Етобіко. Організація «Українок Канади. Місто Торонто. Захід» запрошує на вечір пам'яті Василя Стуса. Це відбудеться 29 березня о 3 годині пополудні на 145 Еванс Авеню в Торонто. Об'єднання «Українок Канади» запрошує на писанкове бінго 30 березня, почати о 5 годині вечора, вечерею, бінго починається в 6:30 годині вечора, вхід $5 на 170 Parkdale Avenue North у Гамільтоні. Ліга українців Канади та Кук Отави запрошують на доповідь Сергія Кузана із всеукраїнської волонтерської організації Free People. Доповідь відбудеться 31 березня о 7:30 годині вечора, в кімнаті 477 у Le Moron Building на 145 Жан-Жак Лусьє University of Ottawa. Союз Українок Канади, відділ імені Лесі Українки, запрошує усіх на писанкове бінго 1 квітня о 7 годині вечора у церковній аудиторії Української православної церкви Святого Володимира на 855 Бартон, вулиця Схід у Гамільтоні. Товариство канадських професіоналістів та підприємців запрошують на Ukrainians in IT – Speed Networking Event. Це відбудеться 2 квітня о 6 годині вечора на 545 King Street West у Торонто. Ліга українців Канади та Ліга Українок Канади відділ Етобіко запрошують на громадську зустріч 4 квітня о 7 годині вечора в Українському домі імені Тараса Шевченка на 482 Horner Avenue в Торонто. Союз Українок Канади, відділ Святої Княгині Ольги, запрошує на передвеликодній базар та писанкове бінго 5 квітня від 9 години ранку до 3 години пополудні в залі при катедрі Святого Володимира на 400 Батер Стріт. Хор «Веснівка» запрошує на великодній ярмарок 5 квітня від 9 до 2 години пополудні у церкві Святого Миколая на 4 Белвудс Авеню Ет Квін. Собор Святої Покрови запрошує на передвеликодній базар у неділю 5 квітня від 9 ранку до 2:30 пополудні на 30 Літ Стріт у Торонто. Собор Успення Пресвятої Богородиці запрошує на Великодній базар 4 та 5 квітня від 9 години ранку до 3 години пополудні на 3625 Кастра Роуд у Місісага.
Відділ Софії Русової Союзу Україно-Канади запрошує на щорічний весняний базар 5 квітня від 12 до 3 години пополудні в Українському православному соборі Святого Димитрія на 3338 Лейкшор Бульвард Вест. Хор «Левада» українських молодіжних ансамблів запрошує усіх на гаївки 12 квітня о 3:30 годині пополудні при католицькому соборі Успення Пресвятої Богородиці на Катра Роуд. Союз Українського студентства Канади оголошує реєстрацію на Всеканадський конгрес СУСКУ 2015. Конгрес відбудеться у Монреалі від 7 по 10 травня. Попередня реєстрація по $120 до 13 квітня. Деталі та реєстрація на сайті congress.susk.ca.